26 лютого 2014 року у Сімферополі відбувся мітинг, організований Меджлісом проти прийняття Верховною Радою тоді ще Автономної Республіки Крим сепаратистських рішень. Одночасно із представниками Меджлісу на мітинг вийшли проросійські активісти, організовані партією «Руське єдинство» нинішнього голови Криму Сергія Аксьонова. Між конфліктуючими сторонами виникли сутички. В тисняві загинули двоє людей, 79 отримали ушкодження. Російські слідчі органи кваліфікували ці події як масові заворушення і порушили кримінальну справу. Звинувачення висунули шістьом активістам. 29 січня 2015 року затримали заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза за звинуваченнями в організації масових заворушень в Криму. Стаття передбачає до 10 років позбавлення волі. Він разом іще з двома звинуваченими Алі Асановим та Мустафою Дегерменджі перебувають під вартою в СІЗО номер 1 Сімферополя. Ще троє – Ескандер Кантемиров, Талят Юнусов та Ескандер Емірвалієв – очікують вироку суду взятими на поруки. Обвинуваченими у справі 26 лютого виступала підконтрольна Кремлю прокурор Криму Наталія Поклонська.